Поліція перевіряє факт перешкоджання журналістській діяльності. Із заявою до правоохоронців звернулася наша колега з телеканалу «М-студіо» Світлана Комлєва, які під час громадських слухань у Воловці погрожували та вибили з рук телефон, яким вона вела відеозйомку. Жінка звернулася з заявою до поліції. Наразі співробітниками Воловецького відділу поліції розпочати провадження за частиною першої статті 171 Кримінального кодексу України, тобто про перешкоджання професійній діяльності журналіста. Згідно санкції статті, міра покарання може бути аж до обмеження волі до 3 років. Наразі слідчі дії у справі тривають, опитуються свідки і триває подальше слідство. Коли розслідування закінчиться, поліція передасть справу до суду, і тоді ми будемо бачити рішення суду, і вже тоді буде відомо точно, чи це було перешкоджання, чи це було хуліганство. Далі слідство має пройти якнайшвидше, тому що чим воно буде довше йти, тим будуть спливати терміни винуватості. Цьогоріч це перше перешкоджання журналістській діяльності на Закарпатті, зафіксоване Інститутом масової інформації. У 2018-му в нашій області було 3 таких випадки. У 2 із них працівники ЗМІ також зверталися із заявами в поліцію.